Отак приблизно ведемо спостереження постійно. Вон видно їхній прапор. Трьохколорний їхній, цей чорний, синій і малиновий. Звідти напередодні й гатили бойовики з СПГ протитанкового гранатомета у бік наших позицій перед Майорськом на Бахмутській трасі. Бо якраз був на чергуванні, і перше пішло. Два недольота було, третє СПГ перелетіло, але не взірвалося. Але так само було направлено на сторону наших позицій. Найманці одразу відкрили вогонь із 73-го калібра. Навіть профілактичний постріл зеленки, ну це нормальна практика любої армії, так, майже не робилося. Тобто зненацька, ребята, получите. Вони закриваються клапан, тоді вони починають працювати. БМП, копійка, БХ є, СПГ є в них. Клапан – по-військовому пропускний блокпост. Саме там бойовики ховають своє озброєння. Найскладніший час для українських солдатів – ранок, коли російські найманці цілять з гармат по сусідній Жованці, прикриваючись чергою мирних людей, які виїжджають на підконтрольну Україні територію. Вони починають з копійки по них роботати, пулемети, стрілкотня, автомати таке. СПГ теж летить в їхню сторону. Вони не можуть просто дати відповідь, бо люди вже знаходяться тут на території. Про своє життя на окупованій території люди з черги розповідають неохоче. Даються знаки години очікування. Кілька десятків кілометрів людям доводиться долати годинами. Так тяжело, да, йти? Нормально. А куди добираєтесь? Дуже довго. 5 часов ми стоїмо. Це нереально, дівчатки. Така погода, холодно, одягаємося. От бабулечки. Чи не щодня лінію розмежування тут в обидва боки перетинають до 7 тисяч людей, здебільшого літніх. З окупованих територій вони їдуть до мирної України за пенсіями. От нищети, пенсії, за пенсії. Работали для України, на Україну. Її закривають, не, обратно відкриваємо. Ну, живемо середина на середину, как же, і там, і тут. Ну, а де там дом? Ну, де? От я прийду, ну, дайте мені кімнату, я буду там жити. Ну, де я там буду жити, правильно? Здесь я родилась і заработала квартиру, правильно? Частину отриманих гривень одразу витрачають, купують українські товари. Кажуть, молоко, м'ясо тут дешевше, але багато у торбині з собою не провезеш. Звісно, з продуктами, а як ж? Чому з продуктами тут покупають продукти? А за що я куплю? За ті 2 тисячі, які мені дають? Які? Ну, денеровські. Це... Можна купити, ну правильно, буханку хліба і пачку солі. Зрідка хтось уже за постом під українським прапором наважується сказати, чекають на звільнення своїх домівок від бойовиків, але не на камеру, остерігаються розправи вдома. То, що ви покажете, а потім мені там не жити. Так, да, боюсь, бо мені туди їхати, у сім'ю. Що Угу. Пить. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Євген Малярчук із Донецької області, новини, телеканал Інтер.